Ой, я перепрошую, а де Аня? Маша, да? Так. Я Вова, Анін чоловік. Ані там на роботі проблеми, її терміново викликали. А, я зрозуміла. Ну, добре, що тоді я перенесу її на наступний раз. Тобто навіть не знаю, куди. Маш, дивіться, Аня просто дуже не хотіла пропускати заняття, і ми придумали таку штуку. Ви зараз показуєте вправи, я включаю запис екрану і продовжую собі працювати. А Аня потім прийде з роботи і по відео все зробить. А це буде рахуватись, ну, як індивідуальне заняття, так? Так, так, звичайно, ми вам на картку закинемо як за індивідуальне заняття. Це ж по нашій вині цей, так би мовити, форс-мажор. Ну, добре, тоді без проблем. Якщо вам так зручно, давайте. Скажете мені, коли можна починати, добре? Так, так, я вже запускаю запис з екрану, і ви, коли вам зручно, можете починати. Добре, ну, тоді поїхали. Якось так. Офігеть! Що? Я кажу, дуже круто! Я обов'язково це відео покажу дружині. А там все добре записалось, так? Да, все супер! Так, добре. Дивіться, я показала зараз 6 вправ. Їй потрібно буде повторити кожну по 3 підходи. Домовились? Ага. Угу. Ох, я навіть раніше закінчила. Добре. Так, ну все, гарного вам дня. Ані, скажіть, що через тиждень побачимось з нею онлайн. Бувайте. Маша, секундочку. Там я згадав, у Ані на наступному тижні відрядження, так що вона не зможе позайматись. Може, ви і так закінчили раніше, може, ще один тоді відосик запишете? Ну, добре. Так, і я вам на картку, як зазвичай, індивідуальне заняття скину. Ну, тоді добре, давайте швиденько поїхали. Так, ну це було друге заняття. Ой. Добрий день. Це мій колега. Здрасте. Нам треба по роботі там до конференції приготуватися, того я його покликав. Ясно. Так, я хотіла сказати, що у цьому занятті там трохи більше вправ, але їх, в принципі, можна виконувати по 2 підходи. Добре? Ага. Ну все, тоді дякую. Ми з Анною спишемось через 2 тижні і домовимось. Маша, я згадав, там через 2 тижні у Ані ці дні, і вона взагалі нічого не буде робити. Може, тоді ви ще один тоді відосик нам запишете? Так, стоп. Якщо вона не може займатись, то навіщо ми це записуємо? Хто буде робити ці вправи? Я буду робити ці вправи. Я читав одне дослідження, і там було сказано, що якщо спостерігаєш, як хтось робить вправи, ти сам втрачаєш калорії. Так. Да. Я ніде про таке не чула. Ну, це дуже популярне дослідження. Воно просто дуже нове, китайське. Ви ж бачили, які китайці худі ходять? Достатньо дивний метод. Але якщо ви мені заплатите за 3 заняття, то... Так, на картку скину зараз, секундочку. Добре, слухайте, я вам там хоч не заважаю працювати? Ні, у нас все отлично. Відкривай Excel. Тут, да. Ну добре, тоді поїхали. Woo!
Я так розумію, у вас конференція вже почалась, так? Да, у нас тут по роботі завал, і треба було консолідувати зусилля, щоб вирішити цю проблему. Ясно, ну все, третє заняття я вам записала, мені вже час бігти, займемо, вже потім домовимось, бувайте. Маша, одну секундочку, там, дивіться, я подивлюся по календарю, там через три тижні, там фаза повного місяця, Аня в цей період взагалі тю-тю. Може ви скажете, скільки коштує ваш абонемент на місяць, я заплачу, і ви четвертий відосик запишете. Послухайте, я б залюбки, але я вже просто дуже поспішаю на роботу. У нас через 20 хвилин починається репетиція, а в нашому стрип-клубі не люблять запізнення. Бувайте. Спонсор показу «Космолот Онлайн».